Привіт! Сьогодні ми з вами будемо готувати заварний крем. Нам потрібно 1 літр молока, 200 грам цукру, 2 грами ваніліну, 6 столових ложок крохмалю, 4 яйця та 60 грам масла. Яйця вибиваємо в каструлю, додаємо цукор та ванілін та перемішуємо. Додаємо крохмаль та ретельно перемішуємо. Вливаємо 0,5 літра теплого молока та перемішуємо. Ставимо на вогонь. Вливаємо другу 0,5 літру молока. Постійно помішуючи, варимо крем до загустіння. Коли загусло, виключаємо вогонь та додаємо масло. Перемішуємо, щоб масло розтопилося. Вкриваємо плівкою в контакт та даємо охолонути. Ось який він вийшов. Смачного!